це проблемне питання, які сьогодні існують, і той досвід, який є зараз в Вінниччині, він дуже корисний, і це був пілотний проєкт, який ми плануємо зараз зробити по всій країні. І наше завдання, наш перший напрямок роботи – це створення такої моделі надання послуг, щоб людина в один дотик, в одному місці, за один візит могла вирішити максимальну кількість питань, пов'язаних з соціальною допомогою та підтримкою. Сьогодні ми маємо цей досвід, ми його проаналізували, який запроваджений, наприклад, у функціонування Вінницького прозорого офісу. Цей досвід високо оцінює президент України під час свого візиту на Вінниччину. І цей досвід ми сьогодні і будемо